Що ж, дорогі друзі, ми продовжуємо наш ефір. Якщо ви помітили, то ось ця фіолетова пляма, яка зараз з'явилася у мене біля плеча, це вже, скажімо так, натяк на те, що в нашій студії є гостя. І я вам радий її представити. Це Катерина Галенко, фотограф, людину, яку ви вже знаєте, тому що вона не один раз вже приходила до нас в студію, анонсувала свої проекти, розповідала про те, як підготуватися до фотосесії. І я так, знаєте, спілкуюся, вже привітайся, пора, да? Катю, вітаю тебе. Дякую за те, що сьогодні зранку завітала в нашій студії. І так, сьогодні ти принесла купу всього. Давай по порядку. Да. Приближається зима. Время зимних фотосессий. Кажется, что зима – это, наверное, не самое удачное время. Лучше весна, осень или лето. Но мне кажется, наоборот, это пора какого-то вдохновения, каких-то уютных фотографий с чашкой какао возле костра с любимым. Что-нибудь такое. Ну а если хочется все-таки романтика яркости, пошла, романтик. Да, а если хочется все-таки яркости, я предлагаю вам сделать небольшой простой декор для фотосессии. Ну, к декору мы еще вернемся. Хотелось бы еще для начала вот о фотосессиях спросить зимних именно. А вот тенденция какая? Летних больше или зимних все-таки, или нет разницы, вообще от сезона не зависит? Вообще все предполагается, что в холодное время суток года, то люди будут фотографироваться в студии. И сейчас все студии наполнены новогодним декором, всякие разные красные, белые елки. Я хочу сказать, что вот с этого декора иногда новогоднего, знаешь, вот этот коврик, чашка там и так далее, многие уже тоже стебутся, аналогично, да, как и с листиков осенью, типа фотка с листиками, как же без нее. То есть, ну, тоже уже оно как бы проедается некоторым, хотя лично у меня, например, стыдно и позорно признаться, нету такой фотографии. Ну, у меня, слава богу, есть, но, честно, действительно, многие фотографы говорят, убегаю уже с этих захламленных студий новогодним декором, но, как ни странно, точнее, наоборот, нормально, всем это нравится, все хотят такие фотографии, и они набирают очень много лайков в социальных сетях, то, что сейчас ценится молодежью. Ценится больше всего. Итак, ну, есть вот такое яркое, скажем так, зима – это в основном… Без деревьев, без зелени, только белый снег, ну, иногда черные проблески. Иногда там, и снега. Проплешины, да, зимы, земли, точнее. Есть вот такая вот штука цветная. Штука. Штука. Я по-другому не могу назвать бутафорию эту. Это цветочек. А, это цветочек. Как же я мог... Точно, это надо так держать, я уже... Как-то по-другому. Я смотрю, у нас есть заготовки, то есть мы можем аналогичное сделать, да, посмотреть. И это, я так понимаю, не куплено, это сделано своими руками. Да, это сделано моими руками. Тобто, друзі, у вас я зараз унікально можу вивести, зробити це вдома також. Все, що необхідно, поки що я бачу, це ось така спеціальний папір і ось така стрічка. Що за папір? Це бумага тішлі, вона дуже тоненька, яркого цвіту, цвітна. Продается в магазинах с различными снаряжениями для хобби. Вот, для творческих людей есть такая бумага. Я знаю, есть несколько точек в Николаеве, где ее можно купить. А це, до речі, можна зробити, знаєш, як кулька повітряна, тільки потім руку треба в фотошопі замалювати. Так, раз, скульку. Нет, просто можно повесить ее. А, ну да, можно зробити повешу. Для этого и такая штучка. И вот такая ленточка обычная. Мы слаживаем эту бумагу в гармошку. Как, ну, обрезаем краи, чтобы они были кругленькие, чтобы были вот такие лепесточки у нас. Край круглый, есть. Да. Ну, можно и остренький сделать, но мне круглый больше нравится. И теперь мы будем начинать делать. Бери свою штучку. Кстати, складываем вот этот... Так, я сейчас, чтобы нам не мешало, было видно зрителям, здесь вот положу. Я так понимаю, складываем гармошкой, да? Да. То есть, и завязываем слой. Пучки. Сколько слоев должно быть? А, есть... Слоев 8-10. Ось, дорогі друзі, я зараз можу вам показати. Ось, бачите, скільки? Вот, смотри. Я перелистую, дивіться, скільки їх. Дуже багато. Тут, може, навіть 10. Вот, я зараз порахую, точно скажу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, так. Видишь, 10. Я вже зробила перший лепесточок. А я провтикав, як ти його робила. Дивимося. Смотри. Ну, розворачивайся. Так, вот так, вот, гармошкою. Я. И отделяй первый ага, слой. Перший. Это будет первый лепесточек. Когда мы соберем весь цветочек, у нас будет большой пушистый помпон, вот как на примере. Именно такой декор сейчас часто используется в свадьбах,
для выездных, церемоний, для фотосессий, для фотопроектов различных творческих. Такой декор предназначен не только для зимы, но и для любой поры года. Конкретно почему я предлагаю его использовать, потому что часто зимой не хватает ярких красок, и многие не хотят одевать какие-то летние платья зимой, боятся устыдиться. Классная штука. Дивись, вот как друзья выходят. Вот у тебя получается уже. Ну так, золотые руки. Это я жартую изучаю. И вот мы 5 слоев делаем в одну сторону, а 5 слоев в другую сторону, для того, чтобы было... Добре, что ты сказала. Шарообразно. Бо я б зараз усі 10 зробив би в один бік. Ще й думаю, щось так місця вже маловато для цих. Пошуршимо, знаєш, це так можна, друзі, вдома сіли, поки зима, поки хочеться якогось тепла, вдома можна посидіти, поки на вулиці холодно, не будеш сильно прогулятися. Да. Такі, пошуршим, да. Пошуршим. Робіть це до бутафорі. Наші предки зимою... Зимой ничего не делали, плели тапки себе, вот так и мы делаем цветочки. Чи тапки, чи в лото грали, я в дитинстві в лото полюбляв грати. Ну я про вообще про Русь давню говорю. Так, ось так. Дивіться, а я пазу схажувала. Ой, дивись, як гарно. Ой, пазу теж були. Дивіться, як гарно, прямо як павлін виходить. До речі, це також, а тут якусь голову можна прицепити, буде такий якийсь павлін чи якийсь голову. Катя фантазія, Вітя, не зря. А дивіться, який, да? Чоловік такий. А дивіться, який хвостяка. Раз і павліна. Раз і все. До речі, можна зробити. А, тут щось таке роздрукувати. Куриною голову. Ні, не будемо курину голову сюди пихати. А, до речі, от бутафорія, тобто ми зараз такий бюджетний варіант пропонуємо, те, що можна легко зробити самому. Так. Да. Можна також купити якийсь декор, от, наприклад, бери себе. Угу. Зараз, я дороблю. Так, є, встиг. Ось такі плоскі штучки, які удобно носити з собою в сумки, брати на фотосесію, і так розкриваєш, і ось такі штучки з'являються. Ось такі. Розкривай свою. Зараз я підніму щелепу нижню з підлоги. Друзі, дивіться, давайте в повільному дивимося, як воно виходить. Ось так. І все, і декор готовий. І я заховався. Видиш, як у нас сочетається штука? Класно. Ну, я так розумію, ти підбирала під себе, звичайно, бачите. Ні, я просто не нравиться ці цвіти. До речі, досить таки гарно, я хочу сказати, я в тебе візьму. До речі, бачите, різне за розміром, їх поєднувати також гарно. Бачите, які в мене ідеї з'являються. Якщо їх багато, то можна взяти і стінку. Бачите, якого воно формату. До речі, досить таки цікавий формат. Ось так я вам зараз покажу це все. Воно таке дірчасте трохи. Я зараз через ці... можу побачити і студію. І що найцікавіше, після такого об'ємного виробу виходить ось така маленька пластинка. Раз, і нічого немає. Це, я хочу сказати, досить таки фокус-покус прямо таки, але зручно для фотографа, тому що да. Ну, от, наприклад, такі цвіти немножко неудобно себе брати. Це треба або з автомобілем бути, або з таксі. Або не готові робити їх там, потім викидувати, по суті. Це дуже довго, це на один цвіточок, для того, щоб його акуратно зробити, потрібно минут 5 разів для його розкриття. Тому, ну, для клієнтів буде зайнятість якась, я хочу ага, сказати. Ага, зимой, коли стужа, після замерзшої ріки, метель, і вони розкривають цвіточки. 5 зробили в один бік, тепер в 5 в інший, так? Да. Ми продовжуємо це робити, дорогі друзі, а поки ми це робимо, я пропоную вам. Я порвала. Це телебачення виріжемо, нічого там не було. Друзі, нічого не порвали, все нормально. Бутафорія жива. Так, друзі, ми продовжуємо. Я нагадую для тих, хто ще не долучився, що це я тут не маюся дурнею, а роблю бутафорію для фотосесії. Ми сьогодні спілкуємося із Катериною Галенко, яку ви вже бачите на екрані. Вона тут жовтеньку вже кульку таку зробила. Стверджує, що це квітка. До речі... Це фіон. До речі, друзі, бачите, як у мене вийшло? Трохи пришелепкувато, тому що я розігнув 5 в одну сторону, 5 в іншу сторону, і з'явилося ось таке незрозуміло що. Якщо у вас таке виникне також, то не сумуйте, просто розправляємо. Розправляємо, щоб нічого не було видно. А Катя зараз кривість моєї роботи. Ой, це все хорошо. Справи. А я ж набиваюсь просто на компліменти. До речі, сьогодні в тебе на голові прямо такі квіти, що я аж балдію, можна це так. Це я сама зробила. Ой. Це я сама зробила.
Знаєш, як це? Кот Матроскін. Я ще й вишивати вмію, і на машинці теж. То теж. Ох, шарик, шарик. Это все очень просто. Берется старый обруч, обматывается ленточками, клей пистолет силиконовый, бам-бам-бам, прицепила. Знімати з голови зараз не будемо показувати. Да, не надо. Але дійсно, я думаю, що це буде ще приводом одним для зустрічі в ефірі. Ось так, дорогі друзі, досвідки легко. У мене жовтий фіолетовий. Давай ще третій, таку, ще третій. Є, ось так. Ми група підтримки. Так. Бум-бум-бум! Є. Друзі, ну що ж, ми не просто так зараз зібралися, ми хотіли ще проанонсувати конкурс, який оголошуємо в соціальних мережах. Вже був конкурс серед дівчат, ми оголошували про те, що необхідно зробити свою фотографію, надіслати 3 фотографії в соціальних мережах, яка буде потім в жеребкуванні витягнемо, так і буде. Зараз ми робимо трохи по-іншому. Аналогічно, ви надсилаєте фотографії, але своїх пар, тобто зі своєю коханою людиною, тому що вже холодно, хочеться, щоб ви обійнялися один з одним, сфотографували себе. Чи це де селфі, чи когось попросити, немає різниці. Проте, умова така, що необхідно робити репости цього запису на свою сторінку і збирати лайки. Да? За накручування лайків – дискваліфікація. Накручування перевіряємо. Отож, друзі, беріть участь. 100% я думаю, отримаєте фотосесію від Каті. Знову ж таки, парно. Катя, ну а ми давай також зараз вже будемо використовувати цю можливість. Звичайно, буде по-жлобськи виграти в самих у себе фотосесію від Каті. Але дійсно дати початок варто. Варто зробити. Я пропоную тобі селфі зробити спільне вже. Добре? Давай. Давай. Я до тебе підсідаю. Друзі, ось так. Ми зараз в прямому ефірі робимо. Ну, обійми мене вже, не соромся. Давай вже. Так, є. Отож, ми зробили вже. А зараз я ще говорити не буду. Ми зробили спільне фото, друзі, і вже перша фотографія буде у новій групі, яка присвячена буде цьому конкурсу. Беріть участь і ви, ми будемо анонсувати, нагадувати вам про участь у цьому конкурсі. Нагадую, що це де ВКонтакті, тому заходьте в соціальних мережах, знаходьте або Катерина Галенко, або ж програму «Новий день». І саме в цих групах маєте можливість долучитися до конкурсу і отримати фотосесію на двох. Від тебе декілька слів побажань для селфі, і будемо вже завершувати ефір, тому що час добігає завершення. Желаю вам в цю зимню пору уютних фотографій з любимими. І не забувайте про яркі краски, як ми сьогодні світі не забули. Так. І робити такі кульки, і говорити всім, що це квіти. Друзі, дякую вам. Сьогодні ми спілкувалися з Катериною Галенко, робили ось таку бутафорію для фотосесії.